78-річна Надія Кріль переглядає сімейні світлини. Розповідає, її батько Василь Соляр був вояком УПА. Загинув у 1947 році. Йому було 24. Жінка каже, тепер, через 74 роки, на місці його загибелі зводять меморіал. Мені говорили і мама моя, і родина близька, що там тато твій загинув. І я ще корову пасла, підросток, маленька дівчинка, все там бігала, але там була вузенька стежечка. І от того показували купа камінів, і яма от того твій тато. Мене так серце боліло, то я кажу, а що ж ви, нічого не зробите, хоч дерев'яний хрест. Разом з Василем Солярем у Криївці загинуло ще четверо жителів села Шибалин, каже історик Сергій Волянюк. За його словами, той бій зафіксували в архівах ОУН. Є вісті з терену з Бережанського надрайону, які стосуються весни 1947 року, де чітко зазначено, що в квітні 1947 року в лісі коло села Шибалин біля гори Лисоня відбувся бій п'ятьох повстанців, яких оточили 60 чоловік внутрішніх військ НКВС з залученням так званих істребітельних батальйонів, органів таких військових частин, так, які формувалися НКВС місцевого населення для боротьби проти визвольного руху. Краївка повстанців була на цьому місці. Побудувати тут меморіал запропонував місцевий житель Іван Здирко. Каже, витратили на нього понад 200 тисяч гривень. Саме тут я хочу відтворити оцей вхід. Буде муляж дверей, де вони входили. Саме в цьому місці дійсно був вхід, а вихід був за 40 метрів був вихід, де вони були. Я хочу тут зробити такий, значить, бетон. І такі будуть, значить, балки в цей бетон залиті. І потім підпалити, і відтворити, так як взрив був гранати, таке буде в диму, в сажі, для того, щоб майбутні покоління хоч бачили, і як воно було. Також у селі Шибалин є пам'ятник Галини Дидик. У підпіллі вона очолювала Український Червоний Хрест на Тернопільщині. За це її нагородили бронзовим хрестом заслуги УПА, розповів історик Сергій Волянюк. Це така структура, яка займалася вишколом лікарів, санітарок, медсестер, санітарів для відділів УПА. Організовувала шпиталі, якраз де надавалася перша медична допомога воякам, пораненим воякам Української повстанської армії чи збройного підпілля. І, власне, на її плечі ляг цей тягар організувати Український Червоний Хрест фактично з нуля на території цілої нашої Тернопільської області. Директорка Бережанського краєзнавчого музею Наталя Бойко показує могилу, де похована Галина Дидик. Наталя Бойко розповідає, Галина була довіреною особою Романа Шухевича. Галина Дидик організовувала йому квартири підпільні, де він перебував. Одна з них була і на Бережанщині. І останньою їхньою місце дислокації це була Білогорща, коли вона була теж з ним. Але так склалася доля, завжди в нашому житті є зрадники, і навели на їхню Криївку, була облава, і там їх затримали. Роман Шухевич застрелився, а Галина Дидик прийняла отруту. Ще на Бережанському кладовищі є меморіал, де поховано більше сотні упівців з Бережанщини, яких закатували у місцевій тюрмі, каже Наталія Бойко. Їхні тіла були виставлені на вулицю, і всіх, кого родичі не впізнали, були вивезені сюди, і тут були стихійно поховані. До 55-ї річниці створення Української повстанської армії був створений цей меморіал. Історик Сергій Волянюк розповідає, найбільші бої на Тернопільщині провів загін Лисоня під проводом Омеляна Польового. Його бої були пов'язані з рейдом з Бережанської частини на Почаївщину. Так, там було три таких великих бої. Один біля села Поручин, це вересень 44-го року, під селом Альбанівка. Останній великий бій на території Тернопільської області проведений Куренем, тобто більше 2-3 сотень чоловік. Це були бої в районі Качурової гори біля села Сосулівка Чортківського району. Леся Придоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.